Далі розумно перейти одразу до поняття генератора гамми. Генератор гамми. Значить, під генератором гамми будемо розуміти скінчений автономний автомат. Відображення, яке ставить у відповідність
будь-якому елементу множини S, та послідовність довжини L, та, де S0 елемент множини S. Ну, а знаки ось цього слова, чи символи, да? Знаки цього повідомлення, обчислюються за такою гостатичною елементом. Так, тобто відображення, яке будь-якому елементу S, множини S, да? Ставить у відповідність ось таке слово, довжини L велике. Да? Символи якого обчислюються за цими рекуррентами співвідношення. Називається автоматним відображенням генерала. Автоматним відображенням. Ну, краще сказати, що відповідає генерала, так, що відповідає цьому. Що відповідає генератору Гамма. Тут з кожним генератором, да, можна пов'язати, да, набір таких автоматних відображень. Для кожного L натурального можна задати таке відображення. Це просто відрізок Гамми, да, вироблений за початковим станом. Це відображення і означення на стані ясно. Це просто відрізок Гамми. Іноді, да, визначають генератори Гамми у літературі саме як такі відображення. Тобто можна знайти означення генератора, зокрема, псевдовипадково. Да. Просто відображення, да, елемента, відображення, значить, елементів множини якоїсь, да, значить, у слова певної довжини, да, які належать, ну, які формуються над алфавітом вихідним, які елементами іншого множини. Да. І багато властивостей генератора визначаються саме, значить, за допомогою поняття відображення автоматно, що пов'язано з ним. Да. Ми будемо, ну, користуватися іноді цим поняттям автоматного відображення, оскільки за допомогою його достатньо зручно сформулювати загальне означення, що таке псевдовипадковий генератор, що таке стійкий генератор. До побудови яких генераторів Гамми треба прагнути. А за допомогою цього поняття, не автомату самого, а відображення, що задається цим. Можна, ну, сформулювати поняття псевдовипадкового генератора. От таке запитання. Да, чи кожне відображення взагалі, да, це відображення, воно, ну, як його позначити? Давайте позначимо ось так. Гамма з індексом A, да, нехай буде. А це відображення множини S в великій степені Декарта. Да? В умножену слів довжини над алфавітом. Чи кожне відображення такого вигляду, да, буде автоматним для певного генератора? Чи ні? Яка є характеристична властивість сім'ї цих відображень, яка відрізняє їх суттєво від будь-яких, да, довільних відображень? Ця властивість називається «начало переходить в начало». Да? Якщо взяти L1, що менше 2, і обчислити значення гамма з індексом L2 від S, да, то початок слова цього, гамма з індексом L2, буде яким словом? Гамма з індексом L1. Да? Зрозуміло це? Оскільки формуються, да, знаки гамми рекурентно, один за іншим, да,
Єсть така. Гамма з індексом СБА С, ну, так, в території більше, ніж на 1. Це слово довжини. Там може бути записано. Гамма з індексом М1, СБ. Це слово довжини М1, так. І ще якесь слово там. Це слово довжини. Довжини. Л2 мінус Л1. Початок переходить в початок. Початки слов при обчисленні значенців автомата зберігаються. Це значить, ну, зрозуміло, так? Ну, от ця властивість, так, вона не є притаманною будь-якого недобрага. Тобто, якщо ви змінили початковий стан, так, і збільшили длину, то довжину збільшили, так, вихідного повідомлення. Це не обов'язково означає, що початок слова, так, який формується в такому відображенні, да, він збережеться, він не зміниться. Отут при автоматних відображень це саме так. Це саме так. Ну, це властивість проста, але її треба, ну, мати на увазі, оскільки вона іноді залишається єдиним засобом, да, який дозволяє, ну, будувати якісь атаки чи досліджувати якісь властивості. Да, щоб, значить, для при обчисленні вихідних послідовностей на автоматі. Відбувається, ну, от така, значить, особливість, да, збереження початків. А початок переходить в початок. Начало в російську. Початок переходить в початок.